В ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Декань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас і також саме радий розповідати про дуже-дуже гарні новини, особливо коли розмовляємо про заходи, фестивалі і так інше, які відроджуються після річного, можна, ну, майже річного з перерви, але все ж таки карантину, локдауну і таке інше. Один з таких фестивалей – це Всесвітній день музики, який буде святкуватися і у Харкові 21 червня у понеділок. Але, незважаючи на те, що понеділок – це вихідний день, і можна, в принципі, навіть, якщо поставити себе за мету, побачити і почути всіх музикантів, які братимуть у ньому участь. І сьогодні говоритимемо з співорганізаторкою фестивалю Дня музики у Харкові Аліною Ханбабаєвою. Аліна, радий тебе вітати у нашій студії. Вітаю, навзаєм. Дякую дуже, і це класна дійсно новина, бо минулого року фестиваль, в принципі, відбувся, але все ж таки, ну, у такому традиційному ще й досі форматі, онлайн-форматі, цього року знов виходить на вулиці, як і скільки вже років до того, до речі? Це вже восьмий рік. Восьмий? Нічого собі. Восьмий рік. Отже, перше питання таке, як ви пережили цей рік, з якими думками, а найголовніше, як ви до цього фестивалю, цьогорічного підійшли, з якими відчуттями? Рік був складний, насправді, для, ну, не тільки для нас, для ще усіх, пак, хто займається організацією культурних подій, особливо, якщо це концерти і фестивалі або театр, де треба збирати багато людей. Тому це було реально важко. Важко виживати фестивалям, важко виживати культурним проєктам, це якщо говорити про такий практичний бік справи. Uh-huh. А от якщо говорити про емоційний бік справи, то тут ще важче, тому що коли ти звик постійно спілкуватися з людьми, коли ти звик у випадку артистів, музикантів, коли ти звик, що твоя робота – бути на сцені, а ти не можеш там бути, то це ще складніше. А нам, людям, які організовують події, поєднують артистів і глядачів, і ми самі глядачі, нам це так само складно і дуже-дуже сильно цього не вистачало. До фестивалю ми прийшли в такому абсолютному нерозумінні, що робити. Тобто ще 2 тижні тому ми не розуміли, чи будемо ми робити фестиваль. Тому що забагато питань, це питання, власне, всі питання пов'язані з пандемією, це питання пов'язані з легальністю, це питання безпеки людей під час пандемії. І ми вже думали, що може доведеться цього року так само не робити фестиваль, або робити його в онлайні, який нам вже просто отут. Але почали з'являтися люди, які брали участь у фестивалях в попередні роки і питати, чи буде фестиваль, і, власне, повідомляти нас про те, що, а я вже вигадав, який у мене буде майданчик. О, класно, а я вже сформував програму. Тобто за вас вашу роботу в деякій мірі робили, так? Ну не зовсім. Принаймні, вони пропонували вже майданчик. Так. Вони вже... Я думаю, ми в минулі рази ви також цим займалися. Да? Ось цей колектив краще виступить там, оцей тут. А вони приходили і казали, а мені подобається там біля історичного музею, ну, наприклад, чи там Держпром і таке інше. І ви такі, о, клас! Ну, десь так все і було. Слухай, а дивна річ для мене, чесно кажучи, тому що, ну, особливо чути і від тебе, людина, яка вже скільки фестивалів організувала і скільки років цим займається, задумалися за 2-3 тижні. Ну, це ж не строк для організації фестивалю, бо ви плануєте там за півроку щонайменше. А, як правило кажуть, коли закінчується один фестиваль, починається планування іншого. Да. Так. Ну, насправді, 2 тижні – це дуже мало часу, але ми просто побачили, який великий запит є на фестиваль. Угу. Є запит аудиторії і, власне, є запит у людей долучатися до організації цього процесу. І ми так поговорили з командою і зрозуміли, що, ну, у нас є така надмета – перетворити День музики у Харкові, перетворити його на традицію. Та він вже, здається, став традицією, не враховуючи минулого року, ну тут форс-мажор такий, всесвітній так, але, форс-мажор. Так, але завжди в центрі цієї традиції завжди знаходяться люди, тобто наша команда і команди наших партнерів, які це все координують. А нам хочеться зробити це традицією, наприклад, як Олімпійські ігри або угу. як чемпіонати по футболу, які відбуваються незалежно від того, хто їх організовує. Угу. І для нас дуже важливо, щоб коли ми, наприклад, не знаю, передумаємо займатися
займаєтеся організацією культурних подій, або коли всі, не всі помруть. Боже. Знов таки, ще раз, не дай Боже. Давай скажімо так, коли ви щось інше придумаєте, не менш цікаве. Так, да, для нас важливо, щоб, якщо нас витягнути з цієї схеми, щоб вона продовжила працювати. І на цьому шляху, насправді, найкраща історія – це йти за цим попитом співорганізаторів, йти за попитом аудиторії і, власне, створювати цю традицію в такий спосіб, щоб люди могли вільно до неї долучатися. Тому що ідея Дня музики в усьому світі – це, власне, як він відбувається. 21 червня кожного року люди на всій планеті виходять на вулицю і грають музику. Тобто це такий всесвітній оркестр. Чому, до речі, 21 червня? Тому що це найдовший день у році, і можна довгий день, а потім трошки коротшу ніч грати музику. Тобто в цю добу весь світ, вся земна куля – це величезний музичний оркестр. І ідея в тому, що кожна людина може стати частиною цього оркестру. Тобто День музики, він об'єднує людей в такому абсолютно вільному форматі, долучитися до нього може кожен. Це може бути, людина може організувати свій майданчик, або вийти, заспівати у себе на балконі, або зібрати сусідів і влаштувати концерт в дворі. Це може бути що завгодно, тут немає жодних обмежень стилістичних, немає обмежень професійних. Тобто це можуть бути професіонали, це можуть бути аматори, це може бути концерт, але... Взагалі люди абсолютно без слуху. До речі, ну а чому ні? І тут я призадумалась. Але так, якщо дуже хочеться, якщо душа потребує, так чому ні? Згадалася, до речі, ти казала, що вийти з балкону заспівати. Пам'ятаєш, минулого року, до речі, коли розпочалася тільки пандемія, перші локдауни, італійці виходили, відкривали вікна, виходили на балкон і співали. Так просто супер було. Закликаю всіх 21 червня виходити і співати на балконі. Тільки не цілодобово, звичайно. Так, і, так. І не о другій ночі, скажімо. День музики – це ще й про добросусідство, тому що у нього є не тільки музична складова, а є складова соціальна, тому що, звісно, це про музику, але це також про об'єднання, про те, що нам важливо об'єднуватися, особливо в такий час, як зараз, важливо об'єднуватися навколо цінностей, важливо розуміти, що ми всі одне у одного є. І так само дуже важливі принципи добросусідства, дуже важливо поважати тих людей, які живуть поруч з тобою, тому що ну не буває так, що у тебе свято, а всі інші, тобто так буває, але ми не хочемо, щоб так було. Так, коли так. У тебе свято, а всі інші страждають. Тому, власне, ідея Дня музики – об'єднати всіх людей, яким цікава ця ідея. І тому, власне, цього року дуже важлива новина. Цього року ми вирішили, що з цього року у Дня музики більше не буде одного центрального організатора основного, як всі ці роки була наша організація. Ми вирішили, що оскільки ми хочемо, щоб День музики перетворився на справжню традицію, як Олімпійські ігри, не побоюся цього слова, то дуже важливо, щоб люди розуміли, що це їхній фестиваль, щоб вони могли, щоб кожен міг стати по-справжньому співорганізатором, щоб, власне, кожен відчував, що в Дні музики є його внесок. Так, і як це конкретно, в що це втілюватиметься, як виглядатиме? Зазвичай частину, більшу, мабуть, частину локацій робила наша команда за допомогою партнерів. Зараз ми робимо пару своїх локацій, всі інші локації – це партнерські локації. Тобто, фактично, люди організовують свої майданчики, самостійно організовують програму. Там може відбуватися що завгодно. Тобто, як я вже казала, обмежень жодних немає. І ми ці автономні майданчики збираємо в одну велику програму Дня музики і фактично допомагаємо зробити так, щоб інформація про День музики максимально розповсюджувалася, потрапляла до людей. Але от всі, хто долучаються, це, власне, всі співорганізатори. Тобто до вас приходили музиканти, казали, хочемо, от, наприклад, як ми казали, там біля Держпром виступати, ви у відповідь: добре, окей, беріть там, робіть те-то і виступайте. Абсолютно. Ініціатива так. Карається, як то кажуть. Да, да, саме так все і відбувається. Ми кажемо, окей, ми розуміємо, що це можливо для вас складно, тому що ви робите це вперше, тому у нас є для вас інструкція.
Власне, як це зробити, як прокомунікувати з міською владою, тому що дуже важливо, щоб це відбувалося в легальному полі. Щоб не прийшла поліція і не спитала, а що це таке і чому тут? А що ви тут робите? Так. Тобто ми фактично даємо інструкцію, таку дорожню мапу для тих, хто хоче зробити свій майданчик, і також допомагаємо розібратися, як слідкувати за безпекою людей, тобто такий ще юридичний, про юридичні аспекти говоримо. Дуже важливо, до речі, звичайно. І багато бажаючих до вас вже долучилось? Ти знаєш, цього року цікаво, що долучилося вже, здається, 32 майданчики, і кількість їх зростає. Можливо, доки ми говоримо, ще хтось долучився. От така кількість майданчиків. І що цікаво, зазвичай треба було дуже-дуже довго пояснювати, чому це не комерційний фестиваль, чому ми не беремо гроші за квитки, наприклад, тому що правило Дня музики в усьому світі – це безкоштовний вхід на всі локації. Чому ми вкладаємо в це свій ресурс і хочемо, щоб інші люди робили так само. І зазвичай це займало досить багато часу пояснити, чому купа людей зібралася і пропонує всім навколо зробити спільну подію. Цього року відчувається трошки інше ставлення. Люди, які організовують, наші партнери, співорганізатори, це важливо, які, власне, роблять свої майданчики, вони більш автономні, я бачу у них більше ентузіазму, скажімо так. Є відчуття, що просто всі дуже сильно скучили за подіями. Це точно. Всі дуже сильно цього чекають, і ті, хто організовують, і ті, хто гратимуть. Тобто, якщо раніше, наприклад, попит був, активність спостерігалася більше серед музикантів та інших артистів, то цього року набагато більше майданчиків, які, власне, хочуть і готові робити щось самі. Це дуже круто. Чесно кажучи, ми не очікували, що буде так. Цього року, ну, особливо враховуючи кількість майданчиків, також буде, як і до локдаунів, карантинів і таке інше, коли ви вийшли в райони міста, не тільки у центрі організовували ці майданчики? В районах міста, здається, поки що з районів зареєструвалося 2 чи 3 локації. Одна на Саутівці, точно я знаю, буде біля ТРК України, і одна буде на ХТЗ. Поки що на районах це все, в основному програма буде зосереджена в середмісті. І які це майданчики, площадки, куди підходити, кого слухати, ну кого потім трішечки, куди насамперед? Куди? Розповідати про все я, звісно, не встигну Звичайно, розповісти, так. Але трошки розповім. Точно буде майданчик в дворі Худпрома, буде майданчик в дворі Харківського літературного музею, будуть майданчики уздовж Сумської. Я знаю, що планується майданчик на Стекляшці, планується майданчик біля Тараса Шевченка, біля Сухого фонтану на площі Свободи. Щось планують на площі Конституції та архітектора Бекетова. Тобто, ну от в цьому нашому середмісті можна гуляти, зазирати. Центрові місця, причому навіть якщо не знаєш локації, можна просто вийти, гуляти і все одно потрапиш і явно не на один майданчик. Так, можна вийти, гуляти і йти на звук, а ще можна піти в соціальні мережі, в Фейсбук, Інстаграм та Телеграм і за назвою «День музики в Харкові» знайти там, власне, програму, яка буде регулярно оновлюватися. Що деколи? Так, що деколи. І хто? Хто гратиме? Кого можна буде послухати? Гратиме величезна кількість музикантів. Дуже приємно, що з'являються нові музиканти, і що День музики стає майданчиком для, власне, молодих артистів. З тих артистів, які вже відомі харків'янам, буде Олег Каданов, буде гурт «Морж», буде гурт «Пурпур», хор «Одиноких сердець» сержанта Пепера, здається, так само буде. Це такі традиційні монстри, я б сказав, в дуже-дуже доброму розумінні, звичайно, цього слова. Так, буде Агата Вільчик, буде оркестр ХАІ та ще багато-багато різних музикантів. На жаль, я навіть не можу втримати в голові, їх настільки багато, що я, чесно кажучи, все не пам'ятаю. І сама в цей день сама вивчатиму програму, щоб можна було подивитися. Але, я так розумію, і новачків буде доволі багато, так? Так, обов'язково. Тобто,
важливо, що важливо у Дні музики, що це, що у цього фестиваля, наприклад, немає основної сцени. Тому що всі артисти важливі, всі локації важливі, всі ініціативи важливі. І найважливіше це те, що нас усіх об'єднує музика. І тому от є ці люди, які більш відомі харків'янам, яких я перерахувала. І є абсолютно нові імена навіть для нас самих. Тобто ми познаходили нові цікаві гурти. І це так само дуже класно, що це така можливість у артистів молодих отримати нову аудиторію, показати себе аудиторії. А у аудиторії, знову ж таки, є можливість дізнатися про нових артистів, і це суперцінно. Минулого року фестиваль онлайн відбувся, і тоді, здається, хтось із Львова так підключався, із музикантів, якщо не помиляюсь, було. Так. Цього року щось буде подібне? Якась така перекличка, якщо можна так сказати. Минулого року ми зробили, оскільки пандемія, локдаун, зрозуміло, ми зробили... Хоча досвід цікавий такий, в принципі. Дуже цікавий. Угу. Він складний, але цікавий і багато чому нас навчив. У Львові є такий самий фестиваль, він називається «Свято музики у Львові». Ми дружимо, ми партнеримося, ми обмінюємося музикантами в різні часи. І минулого року ми зробили таку спільну ініціативу «Make Music Day». Це стріми, це онлайн-трансляції з двох міст. Можна було дивитися в інтернеті, що відбувається у Львові, що відбувається у Харкові. Цього року, на жаль, такого обміну у нас не буде, але до нас заїдуть львівські музиканти. Наживо, да, виступатимуть? Так, виступатимуть наживо. Здається, в Худпромі будуть ці гурти. От, вони їдуть з іншого фестивалю, зі сходу України, і вони нам написали і кажуть: так, ребята, що нам робити? Повертатися до Львова чи їхати на День музики до Харкова? Здорово, ми кажемо, давайте до нас. Ну тут мова не я мав на увазі зовсім не тільки виключно от місто Львів і їхніх місцевих музикантів, а взагалі може дійсно спробувати, хоча я розумію, що часу цього року, мабуть, немає, але в принципі спробувати ось такий зв'язок підтримувати з різними містами, де є це свято. Ну чому ні? Це можливо, але це реально дуже мало часу. Так. І не так вже і багато ресурсу, не цього року, на жаль. Щодо музикантів, як би так правильно сказати, не те, щоб офіційних професіональних, тому що все ж таки виступатимуть і тут також люди, які займаються професіональною музикою, ну, академічних, будемо так казати. Чи пропонували ви оперному театру, філармонії, скажімо, там іншим якимось колективом доєднатися до вас? Цього року, чесно кажучи, ні, тому що це офіційні інституції, і у них дуже серйозні процеси, які потребують насправді такого довгого шляху узгодження, але ми звернулися до оперного театру з тим, щоб зробити майданчик у них на сходах, і от, власне, зараз завершуємо перемовини з цього приводу, і сподіваюся, що на сходах оперного театру так само буде майданчик. Ну, це також традиційно, позаминулого року, як і до того, я пам'ятаю, звичайно, там виступав в тому числі і хор «Одиноких сердець» сержанта Пепера, так? І цього року точно буде оркестр там. Ну, здорово, класно. А до речі, абсолютно класний майданчик оперного, але який поза театром знаходиться, ось цей амфітеатр такий, під відкритим небом. Ні, не, поки що він не задійснений. Ні, цього року він не буде задіяний, принаймні в Дні музики, але навколо оперного ще кружлятиме музичний на хода, яка зазирне, можливо, і на зворотній бік оперного театру. Ух ти! І це, до речі, родзинка така цьогорічного фестивалю. Що це за музична хода? Де, коли, звідки і хто? Музична хода, так, це дуже цікава ініціатива, яка у Харкові відбувалася у 2014 році. От музиканти вирішили зробити її знову. Оскільки цей рік з багатьох причин дуже-дуже складний для артистів, ну, ми вже говорили про пандемію, так само і артисти тут насправді одна з таких найбільших сфер, які постраждали від пандемії, тому що дуже багато людей йдуть з професії, ну, тому що люди, які заробляли музикою, вони змушені йти працювати, не знаю, там, збирати лампи або ручки, або виробляти просто, чашки. Щоб підтримати, просто, так, щоб вижити, так. Так, та сама історія відбувається у театралів, от, і це така дуже реально дуже сильно складна для них історія. Плюс у Харкові останнім часом от відбувалися ці заборони на те, щоб артисти використовували міський простір вільно для того, щоб грати. І ось ця хода – це
ініціатива музикантів, які зібралися для того, щоб, ну, власне, для того, щоб приєднатися до Дня музики і подарувати людям цю радість від музики і від живої події, але також для того, щоб люди, які живуть в місті, так само побачили, скільки, власне, творчих людей у цьому місті є, скільки тут є музикантів, що це реально великий такий прошарок суспільства, який є. І так само ще одна важлива історія – це те, що музикантам, це те, що людям культури дуже важливо бачити, що вони одне у одного є, що вони разом, що вони одне одного підтримують. Тобто, ну, тут така історія – це і про видимість, і про можливість грати, і про радість від музики. На дуже-дуже багатьох шарах це працює. Це відбуватиметься в День музики. Музична хода стартуватиме 21 червня. Музична хода стартуватиме від площі Конституції і буде рухатися, здається, по Римарській, потім уздовж оперного театру, через сад Шевченка і далі-далі-далі на Мироносицьку, здається, і завершиться біля дзеркального струменя. Детальний маршрут ми так само викладемо у соцмережах та на сайті, і можна буде подивитися точки, де можна до них приєднатися. У котрій вона розпочнеться? О 7 годині вечора. О 7 годині. І триватиме до 8. Годину десь вона займе. Всі музиканти будуть там брати участь? Ну, окрім тих, хто гратиме в цей момент? Ні, ті музиканти, які гратимуть на локаціях, на інших, ну, вони гратимуть на локаціях, але є люди, які приєднуються, от саме збираються саме спеціально для цієї ходи, вони репетирують і, власне, будуть грати. А вони щось будуть, я розумію, що це може, як зараз прийнято називати, такий спойлер легкий, але цікаво дуже, можна потягнути інтригу, але все ж таки, знов таки, повторюся, цікава штука, як, що буде проходити, вони гратимуть разом всі щось таке, чи ні, вони... якийсь репертуар, так? Так, вони гратимуть, вони підготували спеціальний репертуар. Я не скажу точно, який, бо оце я... неважливо, там так. Це, нехай вони це буде сюрпризом точно. Вони готують спільний репертуар, вони репетирують, і вони його разом гратимуть. Тобто вони будуть іти, грати, а потім зупиняться і у фінальній точці зіграють невеличкий концерт. Десь близько 8-ї на дзеркальному струмені. Але, я так розумію, якщо кому-небудь заманиться взяти з собою, не знаю, гітару, що завгодно, бандуру, будь-який інструмент, саксофони, підійти, приєднатися до ходи, то це, в принципі, неможливо, тому що люди гратимуть конкретні речі. Хоча, якщо він знає, то чому ні, так? Ну, якщо це хтось, хто вміє вільно володіти інструментом і швиденько підібрати, то, може, щось і вийде з того. Ну, це вже інший момент, а цікаво було б, до речі, подивитись. Не можу повз пройти такої теми. Ти сказала, що це ще можливість заявити своє відношення, скажімо, да, до міського простору, до того, як його позиціонують і таке інше. Ну, мається на увазі така заборона грати музикантам. Скажи, будь ласка, тобі от, власне, подобається особисто, коли там грають абсолютно різні люди з абсолютно різним рівнем гри і вмінням? Скажу чесно, що це складне питання, тому що, як ти правильно сказав, що є різний рівень володіння інструментом, є різний репертуар, є різний, бувають ситуації, коли люди розташовані близько, і від цього хтось грає щось одне, хтось грає інше, і від цього створюється такий дискомфорт, і звукове, ну, іноді це перетворюється на звукове сміття, чесно кажучи, до цього додається реклама, до цього додаються якісь динаміки, які, наприклад, висять в парку. Це одна історія. Але я думаю, що такі історії не можна вирішувати заборонами, тому що якщо ми говоримо про те, що якщо ми говоримо по-справжньому про об'єднання, якщо ми говоримо про те, що місто – це спільний простір для всіх, хто там живе, то такі проблеми не можна вирішувати заборонами, це так не працює. Тут можна говорити про різні, варіанти вирішення цих проблем. Можна зробити, ну, не знаю, можна зробити так, щоб люди грали, розвести їх на безпечну відстань, коли вони не будуть заважати одне одному і не будуть заважати людям. Можна зробити тихі зони в парку, наприклад, де люди зможуть, які хочуть, не знаю, почитати книжку або поспати,
На газоні, до речі, знов на якому таки на газоні. Знов таки на газоні. Так, да. Так, так. Люди, які хочуть відпочити і які не хочуть шуму, щоб у них була така можливість. Тобто, я думаю, що насправді, ну я впевнена, що заборона не працює, і я думаю, що рішення є, але тут треба говорити і власне підходити до цього з точки зору того, як працює міський простір і як має бути вибудована логіка цього простору, тому що в парках поки що логіки цієї немає. Там є один сценарій, люди ходять навколо води. І якщо говорити, власне, про цю ситуацію, то тут ще важлива історія, що набагато більше засмічують простір, рекламні щити, з яких кричить реклама на площах, набагато більше засмічує простір колонки, які висять в парку і весь час грають. Тому мені здається, що просто трошки не з того боку підійшли до вирішення цієї проблеми. Ну так, абсолютно згоден в тому, що можна по-різному відноситися до того, як грають і що грають, але дійсно забороною це просто неможливо вирішувати. Ще... Це абсолют. Так, а ще заборона, власне, ну це суперечить закону і тим правам громадян, які закріплені в Конституції України, і це дуже важливо. Ну, тут, знов таки, це потрібне рішення, потрібні приймати, мають право і потрібно приймати міська влада безпосередньо. Скажімо, якщо згадувати приклад великих міст, таких як Нью-Йорк чи Париж, там просто люди ліцензію отримують. Так, так, так. І дійсно їх вислуховують, щоб не виходив там на підпитку, скажімо, хтось і просто бренчав, що називається, на якомусь інструменті. Але, ну, це вже окрема, звичайна тема. А так, так. До речі, повертаючись до історії з музикою і з ідеєю Дня музики про добросусідство, власне, цей фестиваль ще цінний тим, що усіх, хто долучається, ми закликаємо з увагою ставитися до тих, хто знаходиться навколо. Ну, тобто, якщо ви граєте важку музику, то дуже нелогічно, не знаю, розташовувати свій майданчик біля лікарні, скажімо, або біля дитячого садочка. Якщо... Не знаю, якщо там в певному місці збираються пенсіонери, які хочуть відпочивати і хочуть тиші, то абсолютно нелогічно влаштовувати там дискотеку. Ну, не тільки пенсіонери, звичайно. Так. Ну, я маю на увазі люди, яким найбільше хочеться тиші, так. Тобто, основний принцип – це, власне, увага до тих, хто навколо, і повага до тих, хто навколо. І від цього все має йти. Час закінчувати програму, тому єдине останнє таке питання. Давай нагадаємо, коли почнеться? 21 червня понеділок, о котрій? Різні майданчики починають свою роботу в різний час, але здебільшого це десь о 3-4 годині дня можна виходити і йти, виходити в центр міста і йти на звук, але краще перевірити програму на сайті та у соціальних мережах, вводити День музики в Харкові і отримуєте актуальну інфу. До речі, цього року без буклетиків, так? Так. А класні були. Вони дійсно були чудові, красиві, ну і як згадка про фестиваль. Ну, цей рік багато на чому поставив хрест, чи такий хрестик. Хрестик. Все ж таки хрестик, будемо казати. Да. Отже, розмовляли ми сьогодні про День музики, який пройде у Харкові 21 червня, з її співорганізатора Коліною Ханбабаєвою. Приходьте 21 червня, десь 3 години дня до центру міста, слухайте і йдіть. Ну, а можете, йдіть на звук. Можна подивитись у Фейсбуці та інших соцмережах. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і близьких, не хворійте і до побачення.